Что, привет, риболови-любителі і браконьєри-губителі, да? Приїхали з Андрюхою на ніч поставити жерлички на налім. В Андрюхи там вночі стояли, то зараз перевіримо, може щось попало. Постукаємо трошки. Десь часиків до 10, так? Да? Як буде клювати? Да, побачимо, як буде клювати, будуть підходи, не будуть. Андрюха вчора одного на стук зловив і позавчора одного. Так що побачимо. Поки видно, думаю, запишу для вас звернення, бо потім буде темно. От, так що все, банда, всім приємного перегляду, будемо пробувати ловити рибку. Коротше, банда, прийшли на початок. Андрюха йде по пішню, бачимо два прапорцисти. Зараз будемо перевіряти. А гарно так видно, бач? Два рази. А це ж біля сітки той, так? Да? Ну, типу біля метки. Оце мене отут тоді клювало десь, поняв? О, а я витягнув позавчора отут, а вчора там. Бачите, банда, як класно два флажечка стоять. Зараз будемо перевіряти, налімчика ловити. Два штучки спрацювало. Вже темніє в нас. О, тут повністю вимотало. А тут не повністю. Ну, зараз будемо дивитися. Все, дядько Андрій зараз буде рибку доставати. Я думаю, що промерзли трохи. Давай вируби. А? Ні, я що не бачу клеску. Щось наче. Наче є, так? Да? Ні. Нема? А, живця вкрав. Тут, коротше, банда повна вимотка. Щось так легко тягнеться, може теж немає нічого. Може де лежить просто там збоку, так? Да? Ну так. Да. Значить, що так тугенько, ну. Кажеться, нема нічого. Нема. Далеко затягнув. Корішко осталося і в качах. Нема. Пробуємо далі. Коротше, банда Андрюха так поставив, коли була покльовка, падало, а тут начебто впала. То ми зараз її будемо вирубувати, бо без кружків трохи. Ні, нема нічого, мабуть. Дуже легко. Ні, нема. Мабуть, і наживки нема. А ні. Щось погризло трохи. Тут якась трошки впавша. Я не сказав би, що щось є. Тихо. Ні, не бачу. А жарко стало, блядь. Ага. Друзяки, ставлю корюшку, вона морожена, трохи не розмерзлася. Я казав, що на наліма це саме класна наживка. От, виставляюся по ехолоту. Хочу спочатку поставити жерлиці, тоді будемо стукати, щоб цікавіше якось рибалочка проходила. Піднімаю її сантиметрів 5-10 від дна. І все, більше не піднімаю. Над корішком мороженого вона ще плаває трошки, ну нічого, розтане. Глибина під нами 1,90 м під датчиком. Все. Флажечки підгинаю. Все, виставили одненьку. Йдемо далі ставити.
трошки поспаємо, у нас мороз. Десь мінус 10. Все, банда. Йдемо далі ставити. Коротше, була, друзяки, якась рибка, поки бурив. Пробурив, закинув холод, зразу був наче підход якийсь, попробую трошки постукати. Побачимо, щось підійде. 9 вечора вже. Були і на тому березі. За кілометр десь ходили, бурили. Не знайшли нічого. Стукаємо, вже і на міляку були. Ось 3,10 глибина. Поки що немає налівчика. Жерлиці теж мовчать. Ні одного підйомчика не було. Побачимо, що нам принесе сьогоднішній вечір. Бо ще трошки плануємо постукати. І завтрашній ранок. Завтра вранці приїдемо перевіряти, буду знімати на вихідні, не буду лишати. Так що, якось так. Техніка, бачите, проста, собі постукав по дні, припідняв, можна помурмишити трошечки. Підходів навіть вихолод не бачили. Ні я, ні Андрій. Підводну камеру дивилися, там декілька юршів бачили з 20 лунок і все. Пробуємо. Банда, ранок наступного дня йдемо з Андрюхою провіряти жерлиці. Не знаю, що нам сьогоднішній ранок принесе, але про все по порядку, як казав там один дядько. Коротше, прийшли на місце, банда. Тут гробова тишина, ні одного загара жерлиці нема. Нічого, будемо перевіряти, може де не стрельнуло, може десь на донечках стоїть. Ну це прискорбно. Все, провіряти будемо. Дивіться, банда, такий налімчик клюнув класненький. Десь кілограма 1,5. Зараз я його зважу. Леска обірвалася. Чи облід перетерлася, не знаю. От, класна рибка така. О, бомба. А то я думав, вже зовсім нічого не буде. Ось я зараз зважу і вам покажу. Так, друзяки, зараз я його кину на ваги. О. Кіло 625, дивіться. Бачите, я ж вас ніколи не обманюю. Я якщо кажу кіло там чи 1,5, то ви знаєте, що завжди буде трошки більше. Ця банда клас, рибалочка вже суперова. Навіть якби нічого не зловили, все рівно класно походить, погуляти. Все, перевіряємо далі. А бачили, як леска обірвалася? Не знаю, засняв ні. Просто десь, мені здається, облід перетерлася, поки він там грався, і все. Все, друзі, перевіряю далі. Фух, клас. Де може щось бути, бо я ставив на руба, а бачу, воно впало. Ні, не лучше. Ну. Друзяки, така була рибалочка, непоганий налімчик, кіло 620. Для наших місць це не маленький налім, бо там пишуть, що маленький.
Нас кіло, півтора-два, це все і налім. Дев'яток, десяток у нас. Ну я навіть п'ятерок мало чув і бачив, що такий класний налімчик у нас сьогодні. Слабувато, але клює. Все, банда, всім далих рибалок, здоров'я, миру і добра.